Привіт всім! Союз Ахметова і Зеленського виявився безплідним, принаймні політичним. Прямо в ці хвилини розгоряється битва за рідне місто президента. Кривий Ріг – це не просто районний центр Дніпропетровської області, це місто-цех на 600 тисяч мешканців. На минулих вихідних там відбувся другий тур мерських виборів. Екзит-поли показали абсолютно взаємовиключні результати. Але ОПЗЖ вже оголосили переможцем свого кандидата Костянтина Павлова. З утра істерика в адміністрації президента. Думають, де би можна обдурити в цей раз. Спасибо вам. Спасибо, що долучилися. Ми победимо все одно, і Кривий Рог це показав. Удачі, ребята! Про це протрубило і російське державне інформагентство ТАСС. ТАСС уповномочен об'явіть. Місто колись було Ахметівсько-Коломойським, потім чисто Ахметівським. Останні 10 років його очолював міцний господарник, колишній регіонал Юрій Вілкул. Та хлопець, хоч і обсирати. Ти хоч не смійся прямо так в лицо, ну на що? Не надо, значить не надо, значить сиди і сопи. А ще він батько Олександра Вілкула. Вічного, молодого, перспективного кандидата на різні високі посади від Ахметівського крила партії регіонів. Вілкул побував і депутатом, і головою області, і віце-прем'єром. Ну і взагалі Вілкули – такі вічні господарі міста. Юрій Вілкул останнім часом був безальтернативним мером Кривого Рогу. Скоріше за все, так би було і на цих виборах. Але для перемоги вже в першому турі Юрію Вілкулу забракло всього кількох відсотків. Але розрив з Дмитром Шевчиком від «Слуг народу» становив недосяжні 20%. Щоправда, вже під час першого туру викликало деяке здивування, що обидва кандидати фактично з одного гнізда. Шевчик – топ-менеджер Ахметівського Метінвесту. Головне – люди. Во всьому головне – люди. Комбінат, коллектив, спортивная команда, город – это все названия определенных понятий либо организаций. Это предметы неодушевленные. За всем стоит человек. Ну, а справа ось у чому. Коли стартанула децентралізація, всі місцеві господарі, не тільки сходу, раптом відчули свою незалежність від сюзеренів з числа українських олігархів. От Філатов відбився від рук Коломойського. Гройсман переріс Порошенка в рідній Вінниці, а Вілкули побили горщики з Ахметовим. І це при тому, що Вілкул молодший, наприклад, буквально виріс на Ахметівському Метінвесті. Ну, але через два тижні після першого туру виборів Вілкул старший заявив, а Вілкул молодший підтвердив, що в незмінного мера проблеми зі здоров'ям. Там серце, тиск, ну ясно, людині 70 років. Всі ці роки я працював чесно, іскренне. Прикладывая все силы, а здоровье, к сожалению, стало подводить. Работать в полсилы – это не по мне. Хоча ясно, що такі проблеми не виникають в один день. Ти взагалі в політиці це ще нікого не зупиняло. Он Кернес переміг на виборах мера в Харкові, взагалі не приходячи до тями, і продовжує керувати містом прямо з реанімації берлінської клініки Шаріте. Рідні і команда тримають в секреті стан здоров'я мера. А в жовтні взагалі ходили чутки, що він помер. В порівнянні з Кернесом Вілкули точно живі-здорові? Ну і при тямі теж. На якомусь етапі кандидат від ОПЗЖ Костянтин Павлов заявив, що Вілкули підтримують його на виборах. І, як виявилося, це правда. А наш блок «Українська перспектива», мої знання і опит завжди підставить Костянтину Павлову плечо в городському совєті. З вірою в вашу мудрость і з благодарністю, Юрій Вілкул. Хто такий цей Павлов? Колись він був, якщо не правою, то точно лівою рукою мера, очолював місцевий осередок партії регіонів, побував і народним депутатом. В 2014 році, звичайно, голосував за так звані диктаторські закони. Ну, а взагалі в новинні стрічки потрапляв нечасто. Один з таких виняткових моментів, коли парламентський кореспондент Ян Доброносов зафіксував листування Павлова з сином, де вони там обговорювали напівжартівливо, напівсерйозно парламентських тьолочок і, можливо, покупку молокозаводу. Шансів на перемогу у Павлова з самого початку не було. В першому турі він зайняв третє місце, набравши
9 з гаком відсотків голосів. До речі, в минулому парламенті, куди Павлов зайшов як мажоритарник, він, не розриваючи стосунків з Ахметовим, почав вибудовувати мости з конкуруючими і ворогуючими Ахметову кланами Медведчука і Льовочкіна. У попередніх серіях цього гангстерського серіалу Медведчук і Льовочкін прокидали Ахметова і по грошах, і по політиці. Я нагадаю, що в попередньому парламенті головна проросійська політична сила називалася «Опозиційний блок». І був це союз трьох – Ахметова, Фірташа Льовочкіна і Медведчука. Всі вони між собою в дуже складних відносинах, якщо не сказати, там є ворогуючими конторами. Але якимсь чином Медведчуку і Льовочкіну вдалося об'єднатися. Ну, а Ахметову довелося піти у окреме плавання. І от Медведчук, Льовочкін, Фірташ пішли на вибори вже відомим зараз ОПЗЖ, а Ахметов створив їм альтернативу у вигляді об'єднання Новинського, Кернеса, Труханова, Мураєва і так далі. Але проєкт Ахметова програв вибори не в останню чергу тому, що медведчуківські ЗМІ його активно мочили, звинувачуючи там в недостатній проросійській упоротості, в якихось там сентиментах до української ідеї, в роботі на Порошенка і так далі. Не останню роль зіграло і те, що Росія приймала в себе активно лідерів Медведчуківсько-Льовочкінського союзу. Вони приїжджали в Кремль, там їм давали якісь обіцянки. Ну, кумівство, що ви хочете, воно і в Росії теж має місце. Даруйте за такий детальний екскурс в життя східноукраїнської комори. Це було про великих дядь, а тепер до нашої нинішньої політичної пісочниці. Агітувати я ні за кого з кандидатів не можу, але це і не потрібно. Ви, люди розумні, самі все знаєте. На цих місцевих виборах президенту Зеленському потрібна була, звичайно, хоч якась перемога на виборах в обласних центрах. Ну і програш в рідному місті, де розташований реальний 95-й квартал, а мама смажить курочку, ну це зовсім не серйозно. І от Банкова почала кувати майбутню перемогу. Спочатку хотіли висунути свого Юзіка, він же Юрій Корявченков з 95-го кварталу. Але судячи з усього, потім зробили висновок, що власного фінансового ресурсу явно недостатньо. І кооперувалися з Ренатом Ахметовим і зробили ставку на Дмитра Шевчика. Розкручувати кандидата взявся політвідділ Мединвесту. Але всю кампанію кандидату не щастило. То його син, 18-річний Марк, збив хлопчика, 11-річного, який опинився потім в нейрохірургії. Тільки відкупилися від сім'ї хлопчика і зам'яли з правоохоронними органами цей скандал, сам кандидат захворів на ковід. І не допомогли Шевчику ні православ'я московського ізводу, ні щире святкування 9 травня. Підрахунок голосів на виборах мера Кривого Рогу досі триває. І не факт, що остаточні результати буде встановлювати ЦВК, а не суди, наприклад. Але попередні висновки от з цієї ситуації, з безлічі інших, вже можна робити. Після адмінреформи, коли гроші опустилися на місцевий рівень нижче, а вище на банковій досить слабка політична влада, місцеві князькі в регіонах буквально зацементувалися. Кожна спроба Банкової влізти в якісь місцеві розклади закінчилася фіаско. І виходить, що в «Слуг народу» немає жодного мера, жодного обласного центру. Ну, а тим часом в ОПЗЖ з'являється перший мер великого міста. І от виходить, що взагалі в загальноукраїнських партій, особливо в парламентських, практично взагалі немає своїх мерів. От перший з'являється в ОПЗЖ, правда, не в обласному центрі, а просто в великому місті. В «Європейської солідарності» Порошенка теж один мер в Рівному. І то дуже умовно, бо там свої волинські князі. У «Свободи» також є три мери, але теж дуже умовно, бо два з них йшли на вибори під власними брендами. Які три глобальні висновки з цього всього випливають? Ну, перший і очевидний – порядок денний на місцях, чим далі, тим більше формують не Київ, а місцеві регіональні еліти. Висновок номер два – Володимир Зеленський зі смуги фарту,
куражу, заходить в смугу політичного невезіння. І висновок третій – Ринат Ахметов, найбагатша людина України, який багато років обирає гроші, а не політику, знову політично програв. Ну, ось такі висновки, такі факти оголили криворізькі вибори. На цьому все. Ставте лайки і дзвіночки, не забувайте підписуватися, залишати донейти і найближчим часом ще побачимось.